Літні канікули тривають, а співробітники Смілянської центральної дитячої бібліотеки продовжують фонтанувати ідеями. Цього разу за підтримки агенції з організації дитячих свят «Smile Kids Сміла» діти нашого міста та внутрішньо переміщені особи мали змогу насолодитися хімічним шоу. Лікували різні хвороби, викликали джина, утворювали торнадо у пляшці. Це було дійсно казкове видовище, тому малеча не могла не поділитись своїми враженнями. Дуже гарно, мені дуже сподобалось. Що найбільше сподобалося? Як джинами. Коли всю кімнату заповнили веселим димом. І з гарячої води, і льда. І коли дим був з лампи. А що ви дізналися сьогодні цікавого? Те, що не тільки із вогню може бути, не тільки до 100 градусів треба воду нагріти, щоб вона кипіти почала, а можна льод додати просто воду, і тоді вона почне кипіти. А ви хочете, щоб більше заходів подібних проводили? Да. Аніматор згуртовував дітей, ніхто не залишився без уваги. До речі, це перше хімічне шоу в бібліотеці. А захват та посмішки маленьких смілян та гостей міста говорять самі за себе. Наостанок влаштували патріотичний танцювальний флешмоб. Сьогодні ми живемо в скрутні часи, непрості для смілян, для всієї України, навіть для тих, хто за кордоном. І на нашу думку, на думку нашої організації, на думку ось цієї бібліотеки, де відбувався сьогоднішній захід, потрібно проводити ось такі заходи, тому що діти, які от приїхали в наше місто із таких критичних точок нашої держави, мають насолоджуватися своїм дитинством. Наша організація Smile Kids Сміла, можете підписуватися на нас в Instagram, не вперше проводить подібні організації, але сьогодні саме в цьому місті проводили вперше хімічне шоу. От, по суті, бачимо, дітям подобається, все прекрасно. І дійсно, у дітей має бути дитинство, не дивлячись ні на що. Співробітники бібліотеки по секрету поділилися планами на майбутнє, і попереду малечу нашого міста чекає ще купа цікавих подій. А щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на сторінки Смілянської центральної дитячої бібліотеки у Facebook та на Smile Kids Сміла в Instagram.